Схилити голови в пам'ять жертв протистояння гвіничан в день жалоби є особливий привід. Завтра до Жмеринки доправлять тіло Валерія Брезденюка. Він загинув на столичному майдані у вівторок. Художникові було 50, на барикадах стояв за ідею. Валерія добре знали не лише на батьківщині, а й в усій Україні. Він прославився після участі у шоу «Україна має талант». Валерій Брезденюк малював на воді. Про патріота і романтика далі Ольга Сольвар. Це особлива та рідкісна художня техніка ебру. В ній творив свої шедеври Валерій Брезденюк. Відео зняте 2 роки тому. А це чи не останні випадкові кадри жмеринчанина. Тут замість пензля та фарби – каска та жилет. На Майдані наш земляк був із перших днів. Цього вівторка його життя обірвалось. Це сталося в Києві. Ми подій не знаємо, які, при яких обставинах і що саме. Просто нам повідомили про той факт, що жмеринчанин на Майдані, там, що там з ним сталося, ну, якби то, що він помер, це точно знаємо, Валерій Брезденюк. Уже наступного дня у соцмережі на сторінці Валерія з'явився статус «Я загинув за свою країну». А далі щохвилини нові коментарі. Люди висловлюють співчуття та згадують, якою людиною був художник. Серед поміток – повідомлення киянина Сергія. Чоловік написав, що на власні очі бачив, як убивають Валерія. Началась как бы зачистка. Беркут пробежал у нас и начал бить людей. Увидел этого человека, Валера его звать, вот, который, это он так сказал, когда, я думаю, умирал. Это его, наверное, последние слова. Его просто эти ВВшники два избивали жестоко, по голове били. У него голова полностью была разбита, полностью, просто месиво. Випадковий свідок потім спілкувався телефоном із рідними художника. Ті кажуть, тіла вони ще не бачили, їм повідомили, Валерій загинув від пострілу у спину. Він не був бойовиком, він не був агресивно настроєним, він не був радикалом. От, він просто от так от оказався в тому місці. Совершенно не збирався ні з ким воювати. Він просто поїхав відстоювати свою громадську позицію. Тіло Валерія Брезденюка й досі у Києві. Його мають привезти додому завтра. Відспівають у Жмеринському храмі Олександра Невського та поховають.